Україна стоїть на захисті життя і гідності, і ми завжди готові допомогти тим, хто цього потребує. По-третє, ми сильніші, коли єднаємося, бо наша сила в єдності. Саме про це нагадує нам сьогоднішній іфтар. Ми також пам'ятаємо тих, хто залишається на тимчасово окупованих територіях і продовжує чинити спротив. Понад половина з майже 300 наших громадян, яких російська окупаційна влада переслідує в Криму, кримські татари. І ми щодня працюємо для того, щоб усі наші люди були звільнені і повернулися додому до своїх родин. І нехай священний Рамадан, попри біль війни, принесе тепло в серця і зміцнить надію. Рамадан Мубарак, слава Україні! У післявоєнній Україні Крим займатиме важливе місце. Ми бачимо Крим одним із центрів культурного, духовного та економічного діалогу у Європейському Союзі, місцем, де віра, культура та традиції корінного кримськотатарського народу будуть процвітати у гармонії з сучасним демократичним світом. Сьогоднішній іфтар – це прообраз нашої майбутньої перемоги. Дуже важливо, що на території підконтрольній уряду ми іфтар продовжуємо і проводимо як традицію, куди запрошуємо воїнів мусульман. Фактично вже 13-й рік поспіль зустрічають цей місяць в умовах, але вони постують. І дуже важливо, що держава на рівні президента нашої держави, на рівні Міністерства закордонних справ показує, що незважаючи на війну, нам потрібно підтримувати наших різних людей, які є на полі бою, які воюють. Це дуже класний меседж всередині країни, тому що це говорить про те, що ми толерантні, ми враховуємо різні культури, традиції, релігії. І це неймовірно потужний меседж за кордон. Це про вартість зустрічі, коли ви зустрічаєтеся з людьми, якими ти, наприклад, не міг би зустрітися на протязі року. Це дуже класний момент. В Криму у нас було так само.